Щонайменше 30 людей загинуло внаслідок пожежі в наркологічному диспансері у столиці Азербай... Азербайджану, Баку, вогонь спалахнув близько шостої ранку за місцевим часом. Загорівся дерев'яний барак. Люди загинули у вогні. А скільки більшість з них не могли пересуватися самостійно, кількох людей з опіками шпиталізували, полум'я вже загасили. Що спричинило пожежу, з'ясовують слідчі.